Записали діти сьогоднішнє число, 10 лютого. Класна робота, тема нашого уроку – сила струму. Одиниці сили струму – амперметр, як прилад для вимірювання сили струму. І так, ми з вами вже говорили про електричний струм. І сказали, що це є напрямлений рух заряджених частинок. Ми з вами говорили про те, що електричний струм дуже часто порівнюють із струменем води, краплинок води в трубі. Точно так само, як напрямлено рухаються заряжені частинки у провіднику під дією поля, створеного джерелом. До речі, писали ось тест домашній, я подивилась ваші результати і прийшла до висновку, не всі зрозуміли. Джерело струму, хоч і так і називається струму, створює не струм у колі, а створює електричне поле, яке в свою чергу породжує електричний струм. Значить, джерело поля, джерело електричного струму, яке включене в поле, створює електричне поле певного напрямку, а уже поле, діючи на вільні заряди, починає їх переміщувати ціленапрямлено в одному якомусь напрямку. І тоді кажуть, що у провіднику виникає струм. Ось на це треба було теж звертати увагу. І так. Ми не можемо побачити маленьких цих частиночок, ми не бачимо, як вони там рухаються, але ми бачимо, як тече вода, всі бачили водопровідні труби, всі вдома відкривали кран і бачили, як з крану тече вода, краплинки води протікають, тобто ми бачили струмені води, так і називають струм електричний, тому що він дуже нагадує потік краплинок води в трубі. Так ось, давайте з вами зараз тепер поговоримо про величину, яка буде характеризувати цей електричний струм. Всі ви прекрасно знаєте, ви відкривали вдома кран і бачили, що тече тоненькою цівочкою водичка, от коли погано відкрити кран, і вона довго буде, наша чашечка, набиратися в ту водичку. І бачили, можливо, як з брандсбойтів можна машину перевернути, коли таким великим сильним потоком води, значить, вона в певному напрямку рухається, з ніг людей збиває, машини перевертає. Тобто потік води може створити різний результат, несе різну енергію в залежності від кількості води, з якою швидкістю вона переміщується, несе різну енергію, буде виконана різна робота. Точно так само і тут. Так ось для того, щоб охарактеризувати таку величину, як електричний струм, вводять поняття сили струму. Сила струму, як і будь-яка інша фізична величина, має свою букву позначення і позначають її українською великою буквою І. Ну, можливо, хтось буде писати її так, як ми і пишемо. Чи так, буде правильно в будь-якому випадку. І так давайте подивимося. Спочатку на воді. Коли у нас сила потоку струменю води буде більша? Якщо ми відкриваємо кран і за одну секунду через переріз крану, а кран – це переріз труби, з якої витікає вода у раковину, велика кількість краплинок води пройде і швидко чашечка набіжить, значить струм був великий, сила струму була великою. Якщо ж мала кількість, буквально тільки одна-дві краплиночки впадуть, то сила струму, звичайно, була мала. Точно так само і тут. Дивимося на малюночок провідничка. Ось він. Тут показані заряжені частинки, електрони, які рухаються в напрямі поля. Червоними лініями показано поле. І ось тут уже і показано стрілочкою червоною, і написано теж буква І, яку ми тільки що сказали. Це вже величина сили струму. Так ось. Чим більше заряжених частинок через переріз провідника, а ось жовта площина показує нам переріз, проходить за одну секунду, тим сила струму буде більша. Значить, ми можемо сказати, що сила струму – це та фізична величина, яка показує, який електричний заряд співає пройти через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Ось я вам і написала формулу для сили струму. А тепер давайте візьмемо ручки і запишемо визначення. Сила струму – це фізична величина, що характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. І ось ми з вами отримали формулу для сили струму. Ми вже знаємо, що сила струму позначається буквою І.
і сила струму дорівнює відношенню заряду, який встигає пройти через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Одиницею часу в системі Сі взята одна секунда. Давайте тепер з цієї формули виведемо. Від нас можуть запитати в задачі заряд і час протікання струму. Давайте виведемо заряд. Якщо ми залишаємо заряд, час ми убираємо знизу, він іде вгору. Через що ми получимо таку формулу для заряду? Це є сила струму, яка протікає в колі, помножена на час його протікання. Коли ми хочемо визначити час, ми просто беремо і міняємо місцями істе, риска для дробу, заряд вгорі як стояв, так і стоїть, а істе ми поміняли місцями і таким чином вивели силу струму. Давайте тепер подивимося, якими ж одиницями повинна вимірюватися сила струму. Давайте тепер я вже так і напишу, і так, щоб ми розуміли, що правильно писати і так вимірюється заряд. Чим буде мірятися? Ми знаємо, що заряд вимірюється в кулонах. Написали кулон. Час, ми вже сказали, в системі Сі – це основна одиниця секунда. Так ось, сила струму, як фізична величина, вимірюється кулонами, поділеними на секунду. Це настільки важлива величина, що їй дали особливу назву. Її називають ампер. Сила струму вимірюється в амперах. Велика буква А читається ампер. Велика буква, тому що названа на честь Андре Марі Ампера, французького фізика, математика, хіміка, одного з засновників вчення про електромагнітні явища. Ампер перший увів у фізику поняття електричного струму. І саме тому цю одиницю електричного струму і назвали ампером. Взагалі-то сила струму може бути не зовсім більша і менша, тому можуть бути похідні одиниці від ампера. Давайте з вами напишемо. 1 мікроампер. Це буде 10 у мінус 6 ампера. 1 міліампер. Це буде 10 у мінус 3 ампера. Ну і може бути 1 кілоампер. Це буде 10 в 3 або 1000 ампер. Йдемо далі. Все те, що я писала, обов'язково в зошитах записати. Тепер давайте з вами подивимося, а що ж таке велика чи мала сила струму? І так, сила електричного струму в амперах. 100 ампер. Зварювальний апарат дає до 220 ампер, в районі 100 амперів зварювальний апарат, тобто солідна сила струму 220 ампер. Двигун тролейбуса 160-220 ампер. Автоматична пральна машинка 3,7 ампер. Пилосос, який ми вдома використовуємо, 1,9-4,2 ампер. Мобільний телефон у режимі роботи 0,5 ампера. Побутові освітлювальні прилади від 0,007 до 0,4 ампера. Лампочка кишенькового ліхтарика 0,2-0,3 ампера. Рентгенівський медичний апарат 0,1 ампер. Ми з вами вже говорили, що тіло людини є провідником. Значить, сила струму може пройти через тіло людини. Тому нам потрібно знати, яка ж безпечна, а яка небезпечна сила струму для тіла людини. Сила струму, що проходить через тіло людини, вважається безпечною, якщо її значення не перевищує 1 міліампер. 0,001 ампера. Оце безпечна. А сила струму в 100 ампер, 0,1 ампера, уже може призвести до серйозних уражень. Тобто, необхідно, звертаємо знову вашу увагу, не можна торкатись оголеного проводу, особливо стоячи на землі, бо земля теж провідник, і тоді через тіло людини в землю піде струм.
Або сирій підлозі тощо. Лінолеум – це в нас буде пластик, це буде діелектрика. Але якщо він сирий, ми ж знаємо, що водичка з розчиненими солями у нас у крані течить саме така. Це є вже провідник електричного струму. Користуючись, не можна користуватись несправними електротехнічними пристроями. Якщо ви бачите, що у вас пошкоджений провід дома на якомусь електроприладі, ні в якому разі не беріть в руки і не вмикайте цей електроприлад в розетку до тих пір, поки його батьки не заізолюють і не створять повністю закритий ось оцей порив правильною ізоляційною стрічкою, та ще може і не в один слой. Не можна збирати, розбирати, ремонтувати електричні пристрої, не від'єднавши їх від джерела струму. Діти, ми з вами на лабораторних роботах будемо користуватись звичайними батарейками. І там не може через наше тіло піти велика сила струму. Але уже під час лабораторної роботи не можна буде складати, розбирати схему до тих пір, поки ви не від'єднаєте джерело. Джерело в останній момент приєднується і самим першим від'єднується. Хоча це і не буде шкідливо для вашого здоров'я, але ви повинні привикнути правильно працювати з електричними схемами. На це буде звертатися увага, і від цього буде залежати ваша оцінка, наскільки ви правильно будете складати, вимірювати, а потім розбирати електричні схеми. Йдемо далі. Ми з вами вже говорили про такий фізичну величину, як заряд, який вимірюється в кулонах. Але ми не знали, що таке кулон. Тепер ми вже можемо написати формулу для заряду. Ми тільки що її з вами отримали. Через силу струму. Це є сила струму, яка протікає по провіднику, на час протікання цього струму по провіднику. Тому я можу тепер визначити, як може розпитатися заряд. Це дорівнює кулон і дорівнює ампер-секунда. Ампер-секунда – це кулон. Так і читають. Ампер помножений на секунду. Ампер-секунда. Це, значить, один кулон – це заряд, який проходить через поперечний переріз провідника за одну секунду при силі струму в провіднику 1 ампер. Якщо у мене є провідничок, я беру поперечний переріз цього провідничка. Тут у мене рухаються заряжені частинки. Так ось, один кулон заряду – це якщо при силі струму в 1 ампер, сила струму 1 ампер, за час 1 секунда, ми тепер уже знаємо, що через поперечний переріз пройде заряд величиною в 1 кулон. Тепер ми зрозуміли, що таке один кулон і як він розписується. Розписується як ампер-секунда. Яким же приладом можна виміряти силу струму? Прилад для вимірювання сили струму називається амперметр. Слово амперметр складається з двох слів – ампер і метр міряти, тобто прилад для вимірювання амперів. Прилад для вимірювання сили струму. Амперметри бувають демонстраційні і лабораторні. Ось перед вами демонстраційний амперметр. Він може працювати тільки в вертикальному положенні. Як ви бачите, він розрахований не більше, ніж на 10 ампер. У нього є дві клеми, ось вони, на яких обов'язково, червоненькі, на яких обов'язково підписано, яка це клема. Наприклад, ось оце мінус, а ось оце плюс. Це дуже важливо для амперметра. Дивіться, зараз цей амперметр показує 3 ампери. Це тоді, коли ми мінус джерела підключимо до мінуса амперметра, а плюс джерела до плюса амперметра. Якщо ж ми підключимо навпаки, то оця стрілочка, яка в початковий момент була на точці 0, почне намагатись відхилитися ось оцю сторону. І якщо довго, а туди шкали немає, і вона не повинна туди відхилятись. І якщо ми неправильно підключимо полюси амперметра у колі, то ми можемо зіпсувати цей прилад. Через що? Під час лабораторної роботи особливо уважно дивіться, як потрібно підключати амперметр. Ось такими амперметрами, як ось цей лабораторний на малюнку Б, ми будемо з вами користуватись на лабораторних роботах. Тут теж у нас буде позначено плюс і мінус на клемах. Як же ж амперметр позначається в електричних схемах? Він в кружечку пишеться буква А. Давайте подивимося ось на оцю електричну схему. У нас тут є гальванічний елемент. Зверніть увагу, від плюса гальванічного елемента іде провідничок на плюс амперметра. І це дуже обов'язково. Від мінуса іде далі, але мінус попаде аж усюди на мінус. Плюс на плюс –
а мінус на мінус. Тепер давайте з вами уважно подивимося, а як же ж підключається амперметру електричне коло. Підключається він послідовно. Ми вже на минулому уроці говорили, що таке послідовне, що таке паралельне підключення провідників. Давайте уважно подивимося. По сліду після лампочки або перед лампочкою включається амперметр, але обов'язково послідовно. І так, ось на схемі теж нам показали уже тепер електричне коло. Це електрична схема, це електричне коло, на якому розміщена батарея елементів, амперметр, лампочка і вимикач. Все те саме, що тут на схемі. Звернемо увагу, що до плюса джерела підключений саме плюс на приладі вимірювальному амперметрі. Тепер давайте уважно прочитаємо правила вимірювання сили струму на амперметрі. Ми тільки що їх обговорили, але тепер просто підведемо після. Амперметр вмикають в коло послідовно, інакше він згорить. Паралельно включати не можна. Тільки послідовно з тим споживачем, у якому необхідно виміряти силу струму. Клеми амперметра, біля якої знайдеться знак «плюс», потрібно з'єднувати з проводом, що йде від позитивного полюса джерела струму, а клему із знаком «мінус» із проводом, що йде від негативного полюса. Це ми теж з вами говорили. І тепер зверніть увагу, не можна приєднувати амперметр до кола, в якому відсутній споживач. Якщо ця лампочка перегоріла, амперметр вмикати не можна, він тут же згорить. Значить, ми повинні це розуміти. Ми спочатку складаємо коло, потім дивимося, що в нас робочі прилади. Ми після цих приладів включаємо послідовно для них амперметр, а потім дивимося, як ми під'єднуємо джерело, щоб плюс амперметра і плюс джерела співпали, а мінус співпав із мінусом. Так, ми тепер з вами вже знаємо, яким приладом вимірюють силу струму, як позначають цей прилад на схемах, як його включають і які правила підключення і користування цим приладом. Тепер давайте з вами закріпимо матеріал під час розв'язку задач. І так, задача перша. Скільки електронів пройде через поперечний переріз нитки розжарювання лампи за 2 секунди, якщо сила струму в нитці становить 0,32 ампери? Дано. Записуємо у зошиті. Дано. Скільки електронів пройде через попередній... Так, давайте скажемо так. Скільки електронів? Давайте не забудемо записати заряд електрона. Мінус 1,6 на 10 в мінус 19 кулона. Через поперечний переріз нитки розжарювання лампи за час 2 секунди. Час 2 секунди, якщо сила струму в колі 0,32 ампери. Нас питається, скільки частинок. Давайте подивимося, скільки електронів, вкупі ці електрони нам дадуть заряд. Значить, давайте зразу запишемо формулу для заряду. По-перше, ми сьогодні вивели формулу, це є сила струму помножена на час. А раніше ми з вами писали формулу, що загальний заряд – це є кількість заряджених частинок, N на електрон. Оскільки оці дві частинки ліві однакові, я можу їх прирівняти між собою, тому прирівняю і праві частинки N на електрон, кількість частинок на заряд однієї частинки, як сила струму на час протікання цього сили струму. І звідси я вже можу вивести, чому дорівнює N. N дорівнює рисочка для дробу, піде вниз, чи перенесені через знак рівності. Знак множення поміняється на ділення. Електрон пішов вниз, а тут залишилося і на те. Таким чином, я вивела формулу, по якій я можу встановити кількість зарядів, які пройдуть через лампочку розжарювання за 2 секунди при силі струму 0,32 ампери. Давайте встановимо одиницю вимірювання. Перевіримо, чи правильна наша формула. N – це штуки, кількість, тобто безрозмірна величина. І так, сила струму вимірюється в амперах. Тут час в секундах і заряд електрона вимірюється в кулонах. Ампер-секунда – це вже кулон. Хто забув, що ампер-секунда – це кулон, розпишемо ампер.
Це є кулон, поділений на секунду і помножений на секунду. Можна і так зробити. Хто пам'ятає, що це вже ампер на секунду, ми перед цим сказали, що це кулон, це дуже гарно. І отак скорочуємо, і отримуємо одиничку. Одиницями вимірюється, значить все правильно, все дуже добре. Давайте встановимо кількість цих заряджених частинок. І так, сила струму в нас 0,32, вже можна писати без одиниць вимірювання, бо я тільки що це написала. Помножити на 2 секунди і поділити на 1,6. На 10 у мінус 19 дорівнює 0,64 розділити на 1,6, і я вже 10 у мінус 19 піднімаю вгору і міняю на плюс 19 дорівнює, відкриваємо калькулятор, 0,64 ділимо на 1,6. Получаємо 40 на 10 в 19. Ой, діти, написала 4. Давайте напишемо тоді не в 19, а в 20. І це буде якраз більш навіть правильно. Звідти забрала нолик, туди додавила. Получилось 4 на 10 в 20 штук. Відповідь напишіть, будь ласка. Кількість частин – це 4 на 10 у 20. Так, наступна задачка. За графіком залежності величини перенесеного заряду від часу визначте сили струму в провіднику. Давайте з вами дуже уважно подивимося на цей малюнок. І так, перше, заряд у нас вимірюється в мікрокулонах. Ми вже знаємо, як це перевести, а час – в секундах. І так, нам дано заряд і час, необхідно знайти силу струму. Тут все легко, але необхідно по графіку пройтися дуже-дуже акуратно і подивитися, в якому місці найкраще графік пройде через перетин саме двох клітинок. Думаю, що саме оця ця точечка, яка найкраще. Дивіться, ось вона трошки з'їхала. Ну, ще може бути ось оця точка, ну, мабуть, нам буде зручніше взяти ось оцю. Значить, я ставлю отут точечку. Ага, у мене не зафіксовано. Давайте його зафіксуємо. Я ставлю отут точечку. Це точка, яка найкраще співпала з перетином. Отак і будемо по графіках визначати. І дивимося, чому вона відповідає. Тут 4 секунди. Значить, що нам дано? Нам дано, що час дорівнює 4 секунди, а заряд... Це є, дивимося, ціна поділки, це у мене одиничка, значить, виходить, що тут 7 мікрокулонів. 7 на 10 у мінус 6 кулона. Ну і тепер уже мені потрібно знайти силу струму. Пригадуємо, що сила струму – це є заряд, що проходить через провідника за одиницю часу. Підставляємо і отримуємо заряд 7 на 10 у мінус 6 кулона поділити на 4 секунди. В результаті ми отримуємо 7 ділимо на 4, отримуємо 1,75 на 10 у мінус 6 ампера, або кулон на секунду, або напишемо 1,75 мікроампера. Напишіть, будь ласка, відповідь, діти. І так, яке у нас домашнє завдання? Напишемо конспект, прочитаємо параграф 27, читаємо вправи з нашого підручника. Сила струму в провіднику 200 мА, не забудьте перевести в ампери. Протягом якого часу через поперечний перець провідника проходить заряд величиною 24 кулона. Формула у уроці є виведена для часу. На рисунку 3 показано вимірювання сили струму в електричному колі. Накресліть схему електричного кола. Позначте полярність клем амперметра. Визначте заряд, який проходить через поперечний переріз нитки розжарювання лампи за 10 хвилин. По-перше, 10 хвилин перевести в секунди, пригадавши, що 1 хвилина – це 60 секунд. По-друге, ось у мене показано, скільки показує амперметр. Зверніть увагу,
яка ціна поділки амперметра? Тут 0, тут одиничка. Від більшого віднімаємо менше 1. Від одинички 0. Ділимо на кількість поділок між ними 10. Значить, 1/10 показує 0,3 ампера. А тепер далі ви визначите заряд. Формула в нас теж не була написана. А тепер для того, щоб ми як перемалюємо джерело, щоб ми гарно і правильно могли написати, я збільшую, зверніть увагу, на джерелі стоять клеми плюс і мінус. Тоді вам треба необхідно буде позначити, як же правильно підключили амперметру коло, де у нього клема в цього амперметра плюс, а де у нього клема мінус. Коли будете малювати схему, нас попросили це відмітити на самій схемі. Тобто подивіться спочатку на джерело і потім відмітити.